мова в цій постанові йде два телерадіоканали, а саме 112 Ньюсван, які весь цей час, а особливо останнім часом, коли вони перейшли під контроль повністю проросійських сил і вже цього не тривають, перетворились на рупор Російської Федерації на території України. І останнім часом публічно і офіційно за тими каналами проявилися особи, які, я не буду називати їхні прізвища, але яких ми знаємо як кум Путіна, яких ми знаємо як юрист режиму Януковича. І, відповідно, нам треба вживати на це жорстких заходів. Так, хочу зауважити, це в мене папка, це фінансова звітність каналів News One і 112-го. З цієї папки яскраво видно, що ці канали не отримують доходів. Я не кажу про прибутки, я кажу про доходи. Тобто це означає, що відбувається повністю тіньове фінансування. Хочу сказати, що при тіньовому фінансуванні ні про яку свободу слова ми говорити не можемо. Сигнальне голосування по підтримці постановці 9157 про захист інформаційного простору від ворожих каналів. Прошу голосувати, хто за. Хто проти? У нас одноголосна позиція. І я впевнений, що завтра в залі ми наберемо 226 голосів і зробимо перший крок по тому шляху, по якому ми повинні були рухатись, правильно, Андрію, ще декілька років назад.